І сьогодні Олександр на каналі Булата.інфо продовжує знаменний серіал під назвою «Довіра». Що таке «Довіра»? І хочу відразу показати, що саме цей мотоблок скомпонований двигун, коробка 4+2. І, будь ласка, з цієї сторони зараз ми вам покажемо, що оригінальна коробка має ось так вилити. Вейма. Це знаменна коробка, яка має зменшувач, яка має збільшені і зменшені швидкості, і вмикаємо вал відбору потужності. І ви замовляєте собі від нашого українського виробника, від нашого партнера, від агромарки, агромарка Brand of Ukraine, ось такий плуг, і йде у подарунок ось така щіпка. Щіпка також від нашого виробника. Шановний виробник Вейма, ми дякуємо за вашу якість, і всі наші підписники також дякують і обирають якість Вейма і сервіс від Булаточки. Ну і саме після того, як ми провели передпродажну підготовку, зараз ми запустимо перед оглядом «Довіра» мотоблок. Саме зараз буде цікаво, тому що мотоблок як тільки зібрали, залили моторні мастила. Зараз будемо разом. Саме для вас, Владислав, заливаємо бензин. Так, залили бенз, закриваємо кришечку. Так, залили. Зараз, для того, щоб запустити перший раз мотоблок, ми і зараз перший раз будемо бачити, як запускається мотоблок після того, як влили масло, влили бензин. Перевірте нейтральну швидкість. Не ловив поки. Все, гаразд. Ну і тепер, дивіться. Закриваємо заслонку, відкриваємо краник. Ну і пробуємо. Так, стоп тут на хвилиночку. Ось так. Ну, давай. Шановні! Ви самі бачите, що таке техніка Вейма. Техніка Вейма – це майбутнє любого працівника сільського господарства. Ну і надалі ми беремо цю чудо-техніку і їдемо на огляд «Довіра». Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми з України, ми вас вітаємо з міста-героя, міста Харків. І сьогодні Олександр на каналі Булата.інфо продовжує знаменний серіал під назвою «Довіра». Що таке «Довіра»? «Довіра» — це коли наші підписники довіряють нашій компанії, бачать, як ми працюємо, і обирають за допомогою нашого сервісу надійну собі техніку. І саме сьогодні ми починаємо нові серії для наших підписників. Ми довго спілкувалися з Владиславом, який мешкає в місті Дніпро, і він собі дуже бажав мотоблока Вейма 1100C6 в комплектації Deluxe із розблокіратором, із рулем КМ. Але, на жаль, зараз такі часи, коли ми обираємо техніку на ті фінанси, які маємо. І саме Владислав обирає собі, я вважаю, досить надійний і гарний мотоблок. Це як автомобіль Lanos. Мотоблок Вейма 1100C6 із серії Вейма Pro, але він йде без розблокіратора, але головним є те, що це встановлений на цей мотоблок новий двигун потужністю 8 кінських сил. Модель двигуна ВМ-230 – це двигун, який вже сертифікований під Євро 5. І хочу відразу показати, що саме цей мотоблок скомпонований двигун, коробка 4+2. І, будь ласка, з цієї сторони зараз ми вам покажемо, що оригінальна коробка має ось так вилити. Вейма. Це знаменна коробка, яка має зменшувач, яка має збільшені і зменшені швидкості, і вмикаємо вал відбору потужності. Відразу для Владислава за послугою «Довіра» показую серійний номер мотоблока. І ось з цієї сторони серійний номер двигуна. За послугою «Довіра» ми влили моторні мастила в двигун 10W40 1 літр,
І в коробку 80V90 сюди вливається 3 літри трансмісійного масла. Ну і що хочу ще показати. Мотоблок має можливість обертати рульову колонку, піднімати руль вверх-вниз. Цей мотоблок йде на 10-х колесах. Є можливість надалі, якщо забажаєте, встановлювати і 12-ті колеса, і встановлювати ногу розблокіратор. До речі, мотоблок пройшов передпродажну підготовку. Я вам показав, як він запустився. Запустився, як кажуть, з полтика. Ну і відразу показую, що йде в комплектації з вашим мотоблоком. В комплектації йде, ось це трохи приберу, в комплектації йдуть ножі, допоміжні крила, фреза розбірна. Ось так вона виглядає. Шестикутник 32, або шестигранник, як кажуть. Ну і руководство з експлуатації. Ну і тут у мене є деякі подарунки, поки я не буду вам їх показувати. Ось так ось закрию, хай буде вам цікаво. Ну і ви замовляєте собі від нашого українського виробника, від нашого партнера, від агромарки, агромарка Brand of Ukraine, ось такий плуг. І йде у подарунок ось така щіпка. Щіпка також від нашого виробника. Все навісне обладнання, воно вже адаптовано до мотоблоків Вейма, і тому ми його рекомендуємо. Ну і зараз, Владислав і шановні глядачі, для вас буде цікаво подивитися, як запускається мотоблок. За послугою довіри ми це все перевіримо, і вам буде цікаво порівняти, що таке збільшена швидкість і що таке зменшена. Дивіться, перед тим, як запустити мотоблока, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі тиснемо ось цей гачок, це стоп двигуна. Підходимо до мотоблока, закриваємо заслонку і відкриваємо крани. І, шановні, оп! І ось так працює мотоблок. Тепер ми знаходимося на зменшеної передачі. Вмикаю першу і рухаюсь. І ось дивіться, наскільки зручно мати мотоблок зі зменшеною швидкістю. Ну і для порівняння я переходжу на збільшений ряд швидкостей, вмикаю також першу швидкість. І бачите, наскільки вже ми швидко йдемо за мотоблоком. Досить це видно, коли ти рухаєшся назад. Зараз це зменшено. Так, давайте другу. Ось друга зменшена. І друга збільшена. Ось. Ух. Щоб ви розуміли. І дивіться, друга на зменшенні. Бачите, яка різниця? Так, зменшена. Нагадую, задня швидкість вмикається на нейтральній швидкості, вижимаємо правою рукою реверс і ось так рухаємось назад. Якщо ви не втримали мотоблок, бросаєте оцю рукоять і мотоблок у вас заглох, як кажуть. Ну, шановні глядачі, шановний Владислав, мені приємно, що ви обираєте наш сервіс, нашу компанію. І для наших підписників кожного разу у Олександра є подарунки. Саме сьогодні від локації «Мій інструмент», від нашого партнеру компанії «Інтертул» я дарую вам ось такі перчатки для того, щоб ви тримали свого кіня міцно. Ну і від себе хочу подарувати саме сьогодні, так як ви бачите, Олександр також в фірмовій футболці від виробника Вейма. Ось такий прапор. Прапор нашого партнера, з яким ми вже багато років. Шановний виробник Вейма, ми дякуємо за вашу якість. І всі наші підписники також дякують і обирають якість Вейма і сервіс від Булаточки. Ми з України, ми переможемо, все буде Україна. Дякую, що обираєте наш канал.